Це продовження циклу нового українського пейзажу, але тут трошечки інший зміст, бо це вже не діджитал робота, я вже змогла малювати тушю, але привід це малювати був той же самий, що й попередні роботи, бо стрічка новин, вона змінювалася, але не дуже. Ми всі читаємо новини війни, ми всі бачимо репортажі, більше їх стало з нуля. Я побачила, коли росіяни бомбили фосфорними бомбами, і це найстрашніше видовище, я дуже була вражена, коли з одного боку це мабуть красиво, а з іншого це настільки жахливо. І це наклалося на картинки пастералі, коли вже поля були зелені, вийшли тварини пастися. І я поєднала це в роботі. Тут кози гуляють під обстрілами саме цими фосфорними бомбами. Отака військова красота. У цих роботах є хронологія. І ця маленька серія почалась, коли вже основні події перейшли на схід. Це вже битва за Донбас. І був день, коли ми трошки хвилювалися, як це буде, це щось новий етап війни. І я зрозуміла, що деякі міста, вони більше не існують, бо з початку війни там найзапекліші бої йшли. Рубіжне, Попасне, ми бачили, що це тільки топоніми. І з'явилася ця робота, вона називається «Топоніми». Міста є і нема одночасно. Це продовження циклу нового українського пейзажу, але от в стані війни. Новий український пейзаж в стані війни, може воно так і буде називатися потім. Топоніми. Слідуюча робота – небо. Ми почали шуткувати, називати прильоти «Блядина літить». І вона так і називається, бо з одного боку це страшно, а з другого боку це якесь вже доповнення реальності. І коли вона летить, вона навіть дуже красива, але коли вона прилітає, вона зупиняє час, тобто летить дуже швидко, там хвилини. А коли вона прилетіла і щось розрушила, інфраструктуру, чи людське життя, чи взагалі щось, то вже на роки. Безпосередньо в цій роботі зафіксована ця мить, початку цієї історії, коли вона летить, і кінцевої точки нема, бо ми не знаємо, куди вона потрапить і що там буде. Може в поле, а може і десь більш серйозно. Четверта робота цього циклу, продовження, четвертий кадр, чи не знаю, як сказати, це коли митець вже трошки починає шукати в оцих пошкоджених реальності дещо красиве. Я побачила фотографію, я навіть не знаю, що це було до цього, але структура дуже згоріла, і вона як скелет якоїсь давньої тварини серед поля, і оце якби нова тема, коли ти починаєш шукати щось красиве в тому, що зруйновано.